французька колоніальна імперія у 18 столітті. Для того, аби зрозуміти контекст, в якому перебувала Франція у 18 столітті, варто розуміти, що відбувалося в 17-му. Франція як колоніальна імперія провадила постійні війни, втрати на які були просто неосяжними. Правителем Франції більше ніж півстоліття був Людовік XIV. За його правління країна мала найбільше військ у Європі, і майже всі фінансові ресурси спрямовувались на розбудову збройних сил країни. Але найкраще характеризує ці війни ментальність тогочасної імперської влади, яка розв'язувала їх не задля здобуття геополітичних переваг, а задля лицарської слави Франції та підтримання престижу королівської влади. Це, власне, і ставало причиною затягування війн. З погляду сьогодення, на прикладі Росії, маємо визнати, що імперська природа незмінна навіть в 21 столітті. Це постійне самоствердження за рахунок завоювання нових територій, а не розвиток вже існуючих. Людовік XIV, прагнучи утвердити свій авторитет серед урядової шляхти, був змушений підтримувати традиційні уявлення про королівську велич і гідність за рахунок війн і підкорення нових територій. І чим більше Франції було докладено зусиль до встановлення власної політичної гегемонії у Західній Європі, тим більше це спонукало її суперників об'єднуватись в коаліції, що виявилось досить ефективним методом протистояння добре підготовленому і фінансованому французькому війську. Так, у 1680-х роках своєю зневагою до інших держав, анексовуючи вільні міста та князівства, незважаючи на усі попередньо укладені міжнародні договори, Франція спровокувала об'єднання проти неї більшої частини християнського світу. Сейм Священної Римської імперії, обурений цією політикою насильницьких приєднань, закликав активно цьому протидіяти. До цього ж, у 1685 році Людовік XIV скасував Нанський едикт, чим перекреслив усі зусилля своїх попередників у співпраці з протестантськими державами Європи. І вже у 1686 році у німецькому місті Аугсбург представники католицьких і протестантських держав уклали союз, спрямований на протидію Франції, назвавши його Аугсбурзька ліга. До союзу приєдналась навіть раніше лояльні до Франції Швеція, Данія та Англія, яка довгий час була нейтральною та іноді навіть толерувала французьку політику. Саме приєднання Англії до союзу зіграло вирішальну роль в унеможливленні Франції продовжувати експансіоністську політику в Європі. Вже у 1689 році почалась війна Аугсбурзької ліги з Францією, яка тривала 8 років на різних напрямках, що не дала французькому війську перейти до наступальних операцій і спричинила значні територіальні втрати. Після завершення війни, яка закінчилась підписанням Рісквікського миру у 1697 році, французькі еліти усвідомили, територіальне розширення шляхом приєднання нових земель вже неможливе, і варто дбати про вже наявні землі держави. Проте, попри гіркий досвід попередніх війн, Людовик XIV зі своїм оточенням продовжувало плекати надію на встановлення політичної гегемонії Франції у Західній Європі, втягнувши країну в найбільший за останні 100 років збройний конфлікт – війну за іспанську спадщину, військові дії якої відбувалися не тільки на території Європи, а й у заморських колоніях. Ця війна фактично стала першою війною світового масштабу. Тоді протидія держав-суперниць Франції була настільки потужною, що навіть усім її союзникам довелось вийти з війни, а країні боротись наодинці. Дійшло до того, що у 1708 році воєнні дії перемістились на самі французькі території, а в наступному році навіть з'явилась загроза окупації столиці. Людовік XIV, незважаючи на голод і фінансову кризу, вперто не бажав укласти мир з європейськими державами, більше зважаючи на вірність династичним зв'язкам, ніж на політичне становище своєї країни. Проте у 1710 році все-таки вдалося досягнути сприятливих для Франції змін у перебігу війни. У 1713 році було укладено Утрехтський мир між Францією, Англією та Нідерландами, а у 1714-му – Раштатський – Священною Римською імперією та її союзниками. Наслідки війни за іспанську спадщину остаточно перекреслили французькі плани щодо встановлення власної гегемонії. Після 1714 року Франція перестала бути провідною європейською державою і за рахунок укладених договорів встановилась міжнародна рівновага на континенті. Проте країна була єдиною західноєвропейською державою, яка перманентно впливала на життя центральних та східних європейських держав. Франція надавала політичні притулки емігрантам, таким як поляки, угорці та українці.
Більш того, країна лишалась єдиною християнською державою, яка мала вплив на Османську імперію і всередині 18 століття, підтримуючи різними ресурсами, підсилювала військо. Попри послаблення політичної ролі Франції, французька мова стала другою мовою монарших дворів у Європі і навіть витіснила латинську з міжнародних відносин. Вже від середини 18 століття французькою мовою укладали більшість міжнародних угод і велися дипломатичні листування. Після Людовіка XIV французький престол зайняв Людовік XV, який, на відміну від свого попередника, у зовнішній політиці віддавав перевагу засобам дипломатії, а не збройним конфліктам. Тоді Франція тривалий час не провадила війн, а економічна стабільність та промислова революція дали державі змогу знову претендувати на посилення свого впливу у міжнародних відносинах. Проте 18 століття все ж не обійшлось без війн. З 1740 по 1748 рік відбувалась війна за австрійську спадщину, а протягом 1756-1763 років – семирічна війна. Ці конфлікти остаточно підтвердили суперництво Англії і Франції та їхню боротьбу за лідерство на заході континенту. Друга половина 18 століття стала для Європи періодом освіченого абсолютизму, під час якого під впливом філософії просвітництва змінювалось не тільки суспільство, а й політичне функціонування держав. Найавторитетніші французькі філософи схвально відгукувались про владу сусідніх і не тільки країн, проте значно критикували владу власної, навіть не підозрюючи, що реальний стан справ у Франції був значно кращим, ніж в інших європейських державах. До прикладу, жоден монарх, якого поважали французькі просвітителі, не скасував особисту залежність у своїй країні, в той час як у Франції її вже давно не існувало. Більш того, французький режим толерував критику у власну сторону, уможливлював існування опозиції, а також боровся з пережитками феодалізму та претензіями аристократії на здобуття виняткового статусу. І попри усі формальні заборони й юридичні аспекти, у Франції панували одні з найліберальніших політичних відносин у Європі. Країна стала першою європейською абсолютною монархією, де влада наважилася реформувати суспільні інституції згідно з просвітницькими ідеями рівності громадян. У 18 столітті парламенти стали головною перешкодою модернізації устрою Франції. В той час, поки французька влада схилялась до концепції громадянської свободи, яка розглядає її як зрівняння в правах усіх верств суспільства, то опозиційна до французької корони аристократія і чиновники парламентів перетворились на закрите коло, яке сформувалось завдяки явищу успадкування посад в парламенті і використовувало свої повноваження у власних інтересах. Прикладом цього є використання членами парламенту права ремонстрації, що дозволяє оскаржувати королівські закони, таким чином не даючи змінити традиційні свободи на модерні суспільно-політичні форми. До 1750-х років королю Людовіку XV вдалося все-таки зберегти свою перевагу над парламентами, оскільки вони досить рідко користувалися своїм правом ремонстрації. Проте фінансова криза внаслідок семирічної війни змушувала короля бути обережним, оскільки йому необхідне було схвалення парламенту, запроваджуючи нові податки. Аби показати свою силу, парламентарі, спираючись на риторику просвітителів, спрямованої проти церкви, почали вимагати вигнання з Франції єзуїтів, які підтримували монархію. Внаслідок цього, з тиском на короля у 1764 році був зареєстрований едикт, за яким орден єзуїтів мусив покинути Францію. Було закрито 111 єзуїтських колегій і 21 семінарію. Цей тиск і протидія королівській владі після даного випадку продовжувався і до кінця 1760-х років. Парламент майже домігся юридичного обмеження королівської влади. У 1770 році король Людовік XV розпустив парламент після його відмови дотримуватись королівської заборони щодо втручання в справи, призначення чиновників і надання шляхетських титулів. В своєму едикті 1771 року король заявив про заміну Паризького парламенту Вищою Радою, членів якої він мав намір призначати, фінансувати і відкликати особисто. Була здійснена судова реформа канцлера де Мопу, внаслідок якої було обмежено корупцію та продаж різного характеру посад. У 1772 році уряд домігся того, аби шляхтичі, так само як простий люд, сплачували податки від торгівельної та підприємницької діяльності. І хоча реформи 1770-х років фактично мали позитивно впливати на суспільство, через консервативну ментальність,
Населенню було байдуже на ідеї громадянської рівності. Особа Людовіка XV викликала таку ненависть зі сторони народу, що його смерть у травні 1774 року спричинила шалену радість. Населення зневажало померлого короля, звинувачуючи його у деспотизмі, надмірних податках, марнотратстві і навіть у розпусному способі життя. Новий же король Франції Людовік XVI намагався зменшити напругу в суспільстві, відновивши парламент у попередньому його складі. За це суспільство почало обожнювати нового короля, поспішивши назвати його «батьком нації». Проте дискредитація королівської влади, яка регулярно провадилась в парламенті, не змогла забезпечити Людовіку XVI тривалу популярність і все ж таки стала одною з причин початку Французької революції. Звівши на нівець реформи 1770-х років, Людовік XVI спричинив залежність королівської влади від суспільної думки, яка фактично визначалась діями парламенту. З того моменту, як зазначав генеральний контролер фінансів Жак Неккер, справжнім королем Франції стала суспільна думка, яка визначала рішення уряду. Тоді країна опинилася в значному економічному занепаді, мала величезний державний борг і бюджетний дефіцит. До всіх економічних проблем у 1775 році додалось півторазове подорожчання хліба через неврожаї, чим скористалася опозиція і організувала заворушення у вигляді бунтів, що отримали назву «Борошняна війна». Це критично загострило суспільно-політичну ситуацію в країні. Новопризначені королем чиновники не справились з економічною кризою, в якій опинилась Франція внаслідок Семилітньої війни і внутрішньої нестабільності влади. Тоді країна опинилась на межі банкрутства. Аж до початку революції Людовік XVI відчайдушно намагався здійснювати реформи, проте не в останню чергу через м'якість свого характеру та недалекоглядні вчинки від батька нації перетворився на об'єкт насмішок і водночас ненависті. 24 січня 1789 року король скликав Генеральні Штати. Збори представників трьох станів, які востаннє скликались у 1614 році. Замість пошуку шляхів вирішення складної фінансової ситуації, Генеральні Штати тільки спровокували консолідацію опозиції і стали поштовхом до початку революції. 14 липня 1789 року відбувся штурм фортеці в'язниці Бастилії. Вже у 1791 році Людовік XVI остаточно лишив сподівання вплинути на внутрішню ситуацію Франції і здійснив спробу втечі з країни, проте був перехоплений і через півтора роки страчений.